Загадкова подія в американському штаті Іллінойс. Там знайшли нобелівського лауреата з хімії Еїті Негісі і його дружину, яких шукали з понеділка. Жінку виявили мертвою на звалищі, а Негісі не зміг пояснити, що сталося. Сказав лише, що їхав з дружиною в автівці в аеропорт. Його госпіталізували. Слідчі припускають, що пенсіонери заблукали. Вчений пішов по допомогу і не повернувся. Слідів насилля на тілі його дружини не виявили, але поліція наполягає на розтині тіла.